На цьому місці формувалася гуманітарна колона. До сотні автівок мали вирушити на тимчасово окуповану територію. Люди збиралися, аби евакуювати звідти своїх рідних або відвезти ліки чи речі першої необхідності. Та о пів на восьму ранку рашисти вдарили по цивільних людях ракетами С-300. Дані ракети при потраплянні зустрічі з перешкодою стається їх вибух. Готові осколочні, вражаючі елементи розсіються на великій площі і поражають як людей, так і навколишнє середовище. На місце удару одразу виїхали усі екстрені служби Запоріжжя. Їхня робота постійно переривалася сигналами повітряної тривоги. Існувала загроза повторних обстрілів. Рятувальники разом із медиками та представниками Червоного Хреста виносили поранених. На місці події працювали рятувальники, 10 автомобілів, 50 чоловік особового складу, допомагали евакуювати поранених, виносили тіла спільно з працівниками поліції. Наші вибухотехніки перевіряли місце прильоту. Крім того, на місці працював Червоний Хрест. Серед постраждалих є діти. Ми не можемо надати інформацію, чи це загибла дитина, чи вона лише постраждала. Пізніше все уточнюється. Люди кажуть, цього ранку пережили справжнє пекло. Чий-то муж, жена плаче, і все це в такій істерики, все це в такій... Ви навіть не повірите, як це страшно, це просто ми не чекали. Починають бігати, ну, спрашивати, де чий син, де чия мать, де діти, дітей хватають, паніка почалась. І тут одразу другий зрив, там темне небо. Люди бігуть, спрятатися нікуди. Наразі відомо про 26 загиблих, в тому числі двоє дітей. Ще 85 людей зазнали поранень. За їхнє життя та здоров'я борються запорізькі лікарі. Серед постраждалих є і правоохоронці, які стежили за порядком на пункті пропуску, а потім першими допомагали людям. Із травмованими поліцейськими поспілкувався міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він оперативно прибув на місце російського обстрілу. Тільки 10 із 31-ї. Відбудуться так званими легкими оперативними втручаннями. Це первинна хірургічна обробка поверхневих ран м'яких тканин. Двоє із цих пацієнтів взагалі не будуть потребувати оперативного втручання. Всі інші пацієнти будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань. П'ять пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. За фактом обстрілу гуманітарної колони та загибелі людей відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаї війни». В окрузі немає жодного військового об'єкту, жодного скупчення техніки. Цей удар був абсолютно чітко спланований. Прямо зараз виступає головний терорист світу Путін, заявляючи про анексію цих областей, в тому числі анексію Запорізької області. І абсолютно свідомо сьогодні, прокладаючи путь для цієї заяви, традиційно була нанесена цей ганебний кривавий удар. 1 жовтня у Запорізькій області оголошено Днем жалоби. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.